Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Пошкоджені будівлі та об'єкти інфраструктури. Російська армія атакувала громаду Миколаївщини. У селищі Первомайське відновили централізоване водопостачання. Водогін був зруйнований майже 2 роки тому внаслідок бойових дій. 10 ініціатив для молоді. У Миколаєві відбулось знайомство команд за програмою «Апшифт». Подробиці у випуску. Російські війська 15 лютого о 17.10 та о 10.03 обстріляли з артилерії місто Очаків Очаківської громади. Через атаку пошкоджені житлові будинки, підприємства та об'єкт транспортної та портової інфраструктури. Загиблих та поранених людей немає, про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Того ж дня о 13.31 обстріли зафіксували по акваторії Очаківської громади. Люди не травмувалися, додали у Миколаївській обласній військовій адміністрації. В Миколаївській області відкрито більше 1500 кримінальних проваджень про зникнення військовослужбовців під час бойових дій. З них відомо, що 338 військовослужбовців перебувають у полоні Російської Федерації. Про це під час звіту з роботи координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими повідомив Едуард Соловйов, заступник начальника головного управління Національної поліції в Миколаївській області. За 2 роки повномасштабної війни відбувся 51 обмін військовополоненими, розповів Юрій Таранюк, керівник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. В результаті 3135 чоловік звільнено з полону росіян. З них 2988 – це військовослужбовці і 147 – це цивільні. Крім того, на нас лежить обов'язок по взаємодії з Генштабом, з хіміками, по поверненню, по репатріації тіл загиблих оборонців України. Зараз відбувся ще один обмін тілами, зараз, я думаю, новина вийде сьогодні. Але до цього обміну 2190 тіл загиблих оборонців також повернуто в Україну. Родини військовополонених, присутні на заході, виступили з проханням створити додаткові штаби на регіональному рівні для допомоги членам родин у пошуку рідних та інформуванню. Хотілося б підтримки від місцевої влади нашої Миколаївської області. Ну, добре, якщо хтось в родині в курсі, як пошагово робити пошук, заявку, куди звертатись. Є такі родини, ну, на жаль, їх багато, які знаходяться, у кого старенька мати, наприклад, більше нікого немає. І вона з сільської місцевості. Тобто, ну, їй принесли сповіщення військомати, все, вона далі не знає, що робити. Співробітники вибухотехнічної служби поліції Миколаївщини знешкодили фрагмент касетного снаряду, бойова частина якого не здетонувала. Боєприпас виявили в одному з сіл області, яке обстріляли війська Російської Федерації, повідомили у поліції у Телеграм. Касетний осколковий бойовий елемент типу 9Н235 неможливо було транспортувати, тому фахівці знищили його на місці, йдеться у повідомленні поліції. Після дворічної паузи знову бачити воду з-під крана в рідній оселі в Первомайському трохи незвично. Ділиться місцева жителька Ольга Кушнір. Каже, водопостачання відновили наприкінці січня. Спочатку вода подавалась перебоями. Де пориви, зразу їх ліквідували, щось день-два, і знову включали. На 2 часи включали, на 3 часи. Ну, за можливості ми набирали собі запаси, щоб на свої нужди покупатися, помити посуду. І постиратися. Хороша вода зараз, чиста, не ржава. А спочатку була ржава водичка. Однак і тарифи підвищили також. Вода і водовідведення 45 гривень за куб. А до цього було 24,65. Подорожало із-за того, що у нас подача світлом. Світло 9 гривень куб, кіловат. Із-за цього подорожала і каналізація, і водовідведення, це все, що... Процес відновлення водопостачання тривав з грудня 2022 року, говорить начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай.
Громадська організація «Міжнародна благодійна Оксфам» і МКЧХ займалися повною реконструкцією водомережі на об'єкті станція питної води в СНТ Первомайське. Було замінено резервуар, було відновлено і повністю замінено башту Рожновського і саму станцію питної води. Приблизна сума відновлення водопостачання в селищі склала 4 мільйони гривень. Вода подається через наш засільський ставок, спеціально вона пробиті свердловини. За висновком вона вважається як питна. На сьогоднішній день ми отримали від Держпродспоживслужби і від санстанції приписи про те, що у зв'язку із прильотами вода не відповідає більш нормальній якості. Тому зараз ми проводимо хлорування її, очистку для того, щоб вивести по якості на рівень до 2021 року. Відтак використовувати її як питну не рекомендують. В планах повна заміна водомережі, старих водонапірних веж та встановлення систем зворотнього осмосу в 5 населених пунктах громади, говорить Коровай. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Олена Земляна, Суспільне, новини Миколаївщина. 10 команд з різних куточків Миколаївської області зібралися для презентації власних проєктів з покращення життя молоді у їх місцевості. Ставимо за мету, щоб ці ідеї були спрямовані перш за все на процеси відновлення, але очевидно зважаємо на те, що Україна перебуває в дуже важких умовах і молодь потребує і, зокрема, психоемоційної реабілітації, тому присутня і культурна компонента. Але, звичайно, те, що ми бачимо по структурі тих проєктів, які подаються, більшість молодих людей налаштовані зробити щось круте, капітальне в своїх громадах в межах того фінансування, яке вони можуть отримати. Вероніка Нікітіна, спеціалістка з комунікації ЮНІСЕФ, каже, молодь активно говорить про те, що їм бракує місць для проведення зустрічей та обговорення власних ідей. Зараз протягом цих наступних днів в так званому буткемпі вони будуть допрацьовувати свої ідеї і розвивати те, розробляти, як вони можуть вирішити цю існуючу проблему. Після цього вони її фіналізують, презентують і після цього отримують фінансування на реалізацію. Один з учасників програми Тарас розповідає, приїхали з проєктом створення простору у їх селищі. Ми приїхали з Первомайського району, СМТ «Арбузинка». Приїхали своєю програмою, щоб виділили місце молоді, наприклад, якусь наподобі бібліотеки, щоб діти прийшли, позаймалися, хто що хоче, тому що немає де вийти молоді на вулицю по сьогоднішній день. У кожній команді є свій ментор, який допомагає їм доопрацювати власні проєкти. Дмитро працює разом з командою Тараса. Зараз у нас 4 дні активної роботи. Ми постійно працюємо над ідеєю, яку ми запроваджуємо. Ми паркуємо спочатку їх ідею, яку вони вже з нею прийшли, і потім ще допрацьовуємо, щоб з ними в кінці проєкту сталося таке чудо, як ми називаємо «апшифт». На захід завітав Георгій Решетілов, перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Долучився до цікавого заходу, «Апшифт» називається, проєкт за підтримки ЮНІСЕФ і інших партнерів в Чорноморському національному університеті. Нашу активну молодь навчають готувати проєкти, навчають їх подавати і реалізовувати. Найкращі проєкти отримують фінансову підтримку від партнерів і зможуть бути реалізовані найближчим часом. Захід «Апшифт» у Миколаєві відбувається втретє. Організатори кажуть, кожна з команд за 4 дні може доопрацювати свій проєкт та підготуватися до його реалізації. Богдана Будолуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.